21-річний лучанин Дмитро Ковальчук – срібний призер чемпіонату України з ММА 2022 року серед дорослих, чемпіон Європи з бойового самбо серед юніорів, чемпіон України з джиу-джитсу. Каже, це велике щастя здобувати перемогу для України на рингу міжнародних змагань. Тоді відчуває гордість. За те, що ми, українці, можемо показувати результат на міжнародних чемпіонатах, що хлопець з маленького міста Луцьк може поїхати там на чемпіонат Європи і привезти звідти якусь медаль, це вже круто. Дмитро каже, з 3-го класу почав займатися дзюдо, потім опановував інші бойові мистецтва, нині тренується у клубі «Гарда». Багато боїв переміг саме завдяки техніці бразильського джиу-джитсу. Пізніше нокаутом перемогу отримує боєць із синього кута Ковальчук Дмитро. Я тренуюся в Михайла Михайловича Савчука. Другий тренер мій – це Іван Миколаєвич Сильман. Він зі мною займається більш індивідуально. Через повномасштабну російську збройну агресію можливість організовувати змагання в Україні нині під постійною загрозою, каже спортсмен. Раніше я міг їздити вільно по всій Україні, там від Харкова до Тернополя, умовно кажучи. І міг поїхати собі потренуватися в Одесу, міг поїхати в Київ потренуватися. Зараз вже це робити не досить розумно, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Такий важкий час, і так треба подякувати нашим військовим, нашим волонтерам, які дозволяють нам виступати та розвиватися в різних галузях. І стараємося допомагати військовим. У нас в залі є такий мінімальний волонтерський центр. На арені боротися із суперником з Росії ніколи не доводилося, розповідає Дмитро. Збройне вторгнення ворога в Україну 24 лютого, каже, назавжди змінило сприйняття усього російського. Перестали слухати там російське, дивитися російське. Це вже, напевно, якась там зміна в мені. Тобто only Ukraine і все. Я не можу собі уявити, що буде, якщо Україна не буде Україною. Вона точно буде Україною. Дмитро Ковальчук говорить, вірить в перемогу України, а своїми спортивними здобутками прагне надихати інших. Моя роль в процесі державотворення – це здорова молодь, яка буде приходити в цей спортивний зал, брати приклад особисто там з мене, з моїх тренерів, з моїх колег в цьому залі. Через 30 років лежання на дивані у вас може вирости пузо, і через 30 років їзди на велосипеді ви можете мати там велику витривалість і сильні ноги. Більше часу стараюся потратити на самі тренування свої, тому що в мене є ціль, до якої я йду. Тренер Михайло Савчук розповідає, Дмитро Ковальчук виступає у категорії до 71 кілограма. Це найчисельніша категорія спортсменів. Щоб досягнути у ній результату, потрібно здолати 30-40 суперників. Він один з найкращих. Найкращих не тільки на Волині, а й на Україні. Майже на всіх змаганнях національного рівня він постійно попадає в фінал, здобуває успіху на різного виду змаганнях, починаючи від панкратіона, бразильське джиу-джитсу і заканчуючи ММА і бойовим самбо. Нині Дмитро Ковальчук готується до чемпіонату Європи з ММА в Італії. Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.